Вітаю, у вас є застосунок Novus? Тепер картка у вашому телефоні. Власна марка Novus – відмінний вибір, бо одна гривня із продажів іде на дуже важливу справу. А насолити заради перемоги не бажаєте? А так можна? Звісно. Купуєте ту саму сіль в Novus, а весь прибуток ми передаємо нашим захисникам на передову.